спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт, хлопці і дівчата! Сьогодні ми знову помандруємо в древній світ легенд України. Можливо, навіть у дуже-дуже древній. Я впізнаю це місце. Це річка Мертвовод. Ми вже розповідали про неї. Її ще звати Ексампей. З грецької це означає «священні шляхи». І назва ця віднесла нас у часи скіфів. Держава скіфів велика й могутня, народ її чисельний. Тож я хочу знати, скільки людей живе в Скіфії. Оголошую перепис населення. Великий царю, а як здійснити задумане тобою? Беріть з кожного скіфського воїна один бронзовий наконечник стріли. Усі наконечники принесіть мені. З усієї Скіфії зносили царю Араті бронзові наконечники. Отак Арата здійснив перший перепис населення в світі. Було це у 5 столітті до Різдва Христового. Не один день мої мудреці рахували ці наконечники. Загалом 2 мільйони – це тільки воїни, а з жінками, старими і дітьми – набагато більше. Скіфія була дуже великою державою, сягала від Дунаю до Волги. А в її центрі лежала священна скіфська місцина Ексампей. Арата наказав вилити з наконечників велетенський казан і поставити його у священному місці. Щоб нащадки пам'ятали про скіфів і поважали свою історію. Кожен скіф повинен прийти сюди і подивитися на цей казан, щоб знати, яким великим є його народ. І кожен відчуватиме себе частинкою народу, бо його наконечник влитий у бронзу цього казана. Казан вийшов діаметром у 2,5 метри і вагою в 2 тонни. Про це ще писав давньогрецький історик Геродот. Стояв казан біля теперішнього села Рівне, новоукраїнського району Кіровоградської області. А сам священний край Ексампей простягався між сучасним Кіровоградом і рікою Синюхою. Там вони ховали видатних скіфів. Там вони йшли у свій останній шлях. Тому цей край і назвали Ексампей – священні шляхи. Біля витоків річки Ексампей і досі є село Бежбайрак. Тобто Божі Байраки. А сама річка Ексампей і досі впадає в Південний Буг. Вона прорила в гранітних скелях глибокий Актовський каньйон, що також є одним з чудес світу. На жаль, скіфський казан кудись зник. А може, він десь лежить на Кіровоградщині, і його ще просто не знайшли. От би зараз всім українцям принести, наприклад, попідкові, і вилити з них такий же казанище. Щоб кожен зрозумів, що ми – великий народ і одна команда. Тож бувайте здорові, нащадки скіфів!